Кіровоградській станції юних техніків 25 у свій ювілей гуртківці та викладачі влаштували різноманітні майстер-класи для всіх охочих і показові виступи. Серед інших свої досягнення демонстрували вихованці авіамодельного та судномодельного гуртків. Нині у позашкільному закладі працює більше 20 гуртків, їх відвідує майже 9 сотень дітей. Я прийшов на станцію в 4 класі. Мене привели сюди батьки. Мені це стало подобатись, і я вирішив як для себе, що буду тут займатися. Мені це, звичайно, дуже сподобалось. Чому я вибрав судномодельний гурток? Тому що мені дуже подобається морська тематика. За цей час я створив 3 моделі. Одна із них – ракетний катер. Рік заснування станції співпав з роком незалежності України. Сьогодні у нас подвійне свято. 2016 рік рішив наше 25-річчя і 25-річчя незалежності України. Захід присвячений Міжнародному дню дітей, діти творці миру, назва заходу. Заклад виконує роботу по позашкільній освіті. У нас гуртки науково-технічного напрямку, судно-модельний, авіамодельний.